Моя дільниця не має кордонів. Моя дільниця – це Україна. З таким девізом йде по життю старший лейтенант міліції Сергій Нездоймий-Нога. Із 2012 року він працює дільничним інспектором. Нині опікується 5 селами Новосанжарського району. Крадіжки в нас також бувають часто із-за того, що в нас у селі 7 кооперативів садівничих, які знаходяться за межами населеного пункту, а люди ж контактують завжди ж із сільською радою. Дзвонять, визиваємо, приїжджають. В середньому на добу Сергій має 5 подібних викликів та звернень. Іноді, говорить, доводиться жертвувати особистим часом. Нормований робочий день не для нього. Я люблю свою професію, не шкодую про свій вибір у зв'язку з тим, що я можу допомагати людям. І роблю для цього все необхідне. Щодня він долає десятки кілометрів, аби вчасно прибути на виклик та допомогти. За високий професіоналізм старшого лейтенанта поважає і керівництво, і звичайні мешканці навколишніх сіл. Дільничний інспектор міліції – це наш форпост, так як він знаходиться на передовому краї, в тому, що вони спілкуються з народом. По роботі самого працівника дім народ судить про роботу всієї міліції. Неодмінна частина роботи дільничного – профілактика правопорушень, бесіди з трудовими колективами, школярами та їхніми батьками, розв'язання побутових конфліктів. З дітками спілкується, і в школу він появляється, проводив перший урок, учителька об'являє, в нас сьогодні буде проводити дільничий інспектор наш, він проведе, розказує їм, як поводитись. Вічливий, дружний з людьми, завжди з ним можна побалакати не тільки на ту тему, що він працює, на любу. І робота його ця любить, і він цю роботу дуже любить.